Ми не задоволені діями цього директора. Пан Сергій, 21 рік, працює водієм в електротрансі. Нам показує документи за старого керівництва, щомісяця отримував понад 20 тисяч гривень зарплатні. І 13-ту получку мав. А за нового, хоч робоча година і коштує більше, та на руки одержує на 3 тисячі менше. У цьому звинувачує директора Сергія Бобуха. У 2020 році це ще був Паламарчук директор. Я отримував зарплату, можете подивитися, 20 тисяч, 21 тисячу. 19 тисяч. А з квітня місяця, коли прийшов пан Бобух, ми в листопаді місяця просто дали запит на нього, чому нам не виплачують преміальну в вигляді 13-ї зарплати. Він нам зрізав зарплату, не дає нам заробити. От можете ознайомитися, коли він прийшов. У мене зарплата стала 17 тисяч, 16 тисяч. Інший водій нам розповів, у 2021 році щорічну індексацію зарплати, вона передбачена колективним договором та галузевою угодою, відтерміновували двічі, кожного разу на 3 місяці. Відтак, замість січня доплати почали отримувати аж в липні. І самі виплати теж затримували не на один день, а на тижні. З 1 січня того року. Відтермінували на півроку, відтермінували перший раз на 3 місяці і другий раз на 3 місяці. Відтермінували, і ми, виходить, от за півроку ми отримали по тарифній ставці по 59. Собі в кінці року підняли оклади, а водітеля, слісаря і всі остальні – це не люди. Вони мотивують тим, що в них заборгованість велика. Ну, заборгованість не водитель зробив. І заборгованість зробив не слісар. І, схоже, на доплати знову доведеться чекати. Процедура така. Комунальне підприємство готує і подає в управління економіки розрахунки вартості 1 кілометра. Саме за подолану відстань платять тролейбусникам. А вже економісти дають рішення на погодження виконкому. Так от, на кінець січня виконавчий комітет розрахунків не затвердив. На виконком будуть подаватися вартість вагонокілометра підвищеної, яка буде включати підняття заробітної плати. Тобто це буде можливо на наступний або через один виконком подаватися, тому в принципі виплата заробітної плати буде відповідно до чинного законодавства. Та постає питання, чому ці розрахунки підприємство не подало заздалегідь, адже зволікання може призвести до минулорічних затримок із індексацією. Та керівник певен, у нього все під контролем. Зараз буде зібрання виконкому, і ці цифри зараз департаментом економіки розглядаються, затверджуються фінансовим управлінням, і ми вже будемо бачити результат в лютому місяці. Я думаю, що з лютого-березня вже можна очікувати реального підняття заробітної плати. Та в працівників претензії назбиралося чимало. Ще жовтня чекають на обіцяну директором нову автоматичну мийку для транспорту. А зараз щодня мусять драяти тролейбуси шлангами і швабрами. Такому завершенню робочого дня не позаздриш. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Максим Резнік. Новини. 33 канал.